З одного боку житловий комплекс «Річтаун», тобто багате місто, а через дорогу – озеро із нечистот. Струмок сіро-зеленого кольору утворив уже справжнє озеро на заплаві. Навіть немає сумнівів, що це каналізаційні стоки, адже від них іде нестерпний сморід. Через нього неможливо відчинити вікна у квартирі, скаржиться місцева жителька Леся Дзюбак. Запах іноді чувствувався, але все ссилалось якби на те, що КНС-ку не вовремя відкачують. Но буквально пару недель назад обратили внимание, что появилось вот это озеро, і воду реально видно, що вода тече, напор. Жінка каже, що громада уже намагалася привернути увагу місцевої влади до проблеми стікання каналізаційних стоків у заплаву навпроти житлових будинків. Леся Дзюбак розповіла, що зверталися до водоканалу. Спочатку там пообіцяли усе перевірити, а згодом повідомили, що це не їхня компетенція, адже КНС приватна. У грудні була зустріч із міським головою Олександром Маркушином. Пан мер обіцяв нам построїти новую КНС, вроде бы как в марте она должна быть, но неизвестно, как это будет. Тим часом вже на іншій зустрічі з громадою та правозахисником Віталієм Купрієм міський голова взагалі вдавав, що вперше чує про цю проблему. Скиди каналізації, озеро Земснаряд. У вас є інформація по скидам, оставляйте, і ми одразу з вами відреагуємо. Правозахисник Віталій Купрій приїхав на місце зливання стоків біля Річтауна, аби набрати воду на аналіз. Він вважає, що хаотичне будівництво у місті Ірпінь відбувалося з кричущими порушеннями екологічного та містобудівного законодавства. Адже місцева влада мала спочатку перевірити стан інженерних мереж, а вже потім видавати містобудівні умови на будівництво житлових комплексів. Коли навіть надається цим дозвіл на містобудівні умови, укладається угода про те, щоб забудовник він сплачував внески на розвиток, пайові внески на розвиток інфраструктури міста. І можна було передбачити, що направити такі внески від цих всіх забудовників на те, щоб розвивалася, зокрема, система водовідведення. В цій ситуації ми бачимо, що ці внески, можливо, були сплачені, але там витрачені або розкрадені, або витрачені на невідомі цілі. Наразі сюди таки привезли кільця для каналізації. Знімальна група «Погляду» вирішила дізнатись начальника Ірпіньводоканала Артура Загодіренка, коли збираються вирішувати проблему з витоком. Та ледь зайшли у його приймальню, той разом зі своїм заступником почали виштовхувати нас з приміщення. Що ви не маєте права заходити в приміщення з камерою? Це по-перше. Залишайте, будь ласка, вийдіть. Ні, чому залиште приміщення? А я дівчині скажу, чому. Давай. У вас особисто на прізінь до мене? Так, да, в мене особисто. Особисто до мене? Що я зробила проти вас? Ви, я вам ще раз. Адвокатка Олена Реп'єва називає такі дії керівництва комунального підприємства перешкоджанням журналістської діяльності. І додає, що Верховна Рада ухвалила закон щодо змін до Кримінального кодексу України за кримінальне правопорушення проти журналістів. Щодо дій, яка сталася сьогодні на комунальному підприємстві «Ірпіньводоканал», за вчинення такого правопорушення, застосування фізичної сили або взагалі впливу якогось, передбачена кримінальна відповідальність, накладення штрафу. Це може бути арешт сроком до 6 місяців або позбавлення волі. Знімальна група «Погляду» звернулася до Ірпінського відділу поліції щодо вчинених протиправних дій. Ми написали заяву і згодом додамо відеодоказ того, що відбувалося на водоканалі. Будемо чекати відповідної реакції правоохоронців. А поки ані громада, ані журналісти так і не отримали відповіді, коли ж врешті відремонтують стару зношену каналізаційно-насосну станцію, а люди не будуть дихати стічними нечистотами. Оксана Мосенко, Олександр Кравчук, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».